Абсолютно. Давай, давайте ми по черзі просто розкажемо, що ми тут робимо, бо нам треба бігти. Давай. Ми, безумовно, провели тут ряд зустрічей, і одна з ключових тем була відбудова України. Нам здається, що в цьому контексті, враховуючи дуже активну позицію наших саме європейських союзників, європейських країн, такі як Польща, країни Балтики, Італія, правильніше говорити не про план Маршалла, а про брюссельський план. І в цьому контексті ми і підводили європейців під необхідність створення відповідного фонду, який би допоміг вирішити проблеми в конкретних секторах. Тобто ми говорили про те, що зараз, зважаючи на ситуацію в Україні, існують дуже чіткі галузі і сектори української економіки, які потребують додаткових інвестицій. Тобто ми не хочемо бути країною-жебраком, ми хочемо бути країною-партнером для них. І разом відроджувати українську економіку з тим прицілом, що Україна безумовно увійде до складу Європейського Союзу і стане повноцінним членом Європейської родини. Чи можемо ми розраховувати на якусь чисто фінансову допомогу, яку Євросоюз може нам надати на цей важкий період? Безумовно, просто ми говоримо про те, що буде фінансова допомога миттєва, те, що називається short-term, та, для відновлення там критичної інфраструктури, для відновлення доріг, мостів, для відновлення місця для проживання для людей і так далі, і тому подібне. І буде інституційна фінансова допомога у вигляді, в тому числі, міжнародних технічних проєктів і інвестицій, конкретно уже європейських фінансових інституцій і європейських компаній у конкретні сектори української економіки. Я мав на увазі саме ту допомогу, яка дозволить державі функціонувати для того, щоб забезпечувати першочергові потреби нашого населення. Безумовно, ви знаєте про те, що уже на рівні міжнародному щонайменше МВФ говорить про виділення 4 мільярдів на місяць. Європейське співтовариство веде консультації з приводу додаткової допомоги відповідно до цього. Насправді у нас три дуже конкретні запитання були, з якими ми приїхали. Перше – це вступ до Європейського Союзу. Все не так легко, як би нам цього хотілося. Ми маємо отримати статус члена кандидата країни вже в найближчий місяць. Нам би дуже хотілося це отримати до 9 травня. Я думаю, що це було б правильно і символічно. Наскільки це реально, не знаю. Але найближчий місяць ми точно це очікуємо. Ми відповіли вже на перший квещенер, на перший запитник. Тепер буде другий. Ми зробили величезну роботу, більше ніж деякі країни, які вступали в ЄС. Є країни, які вступали в ЄС за одну ніч, до речі. 100% ми говоримо про ці приклади. Я думаю, що для України це не лише символ, а ми цього заслуговуємо, і ми готові економічно це зробити. Далі ми говоримо про те, що ми маємо отримати членство протягом року. І ми не маємо бути пов'язані з іншими країнами, при всій величезній повазі до них, але ні з Молдовою, ні з Грузією нас не можна зараз поєднувати. І ми маємо рухатися on the separate track на англійській мові, тобто своїм шляхом. Україна зробила величезний прогрес і в 70% нашої угоди про асоціацію, і в інтеграції до європейських ринків, і в інтеграції по газовому сектору і так далі. Це перше питання, і воно дуже важливе. Ми про нього говорили і з комісарами, і з президенткою Європейського парламенту. Друге питання – питання відновлення, питання взагалі брюссельського плану. Третє питання – питання санкцій, наступного пакету санкцій, і зробити так, щоб ці санкції не можна було обійти. Тому що третє питання також надзвичайно важливе, зрозуміло для нас зараз, це допомога на відновлення, інвестиції. Ми точно країна, яка не просить подачок і не приймає подачок. Ми вміємо захищати себе, ми вміємо захищати Європу, і ми вміємо працювати економічно як класні бізнес-партнери. І це теж важливо донести, особливо враховуючи, що зараз ми повністю переорієнтовуємося, і з Росією у нас не буде жодних можливостей більше працювати, я думаю, в найближчі роки, так само, як і в Європі, і європейських компаній. Чесно сказати, я не думаю, що взагалі був потрібен цей другий опитувальник. Ми з усією повагою відносимося до процедури набуття кандидата членства, але я думаю, що по першому опитувальнику вже було зрозуміло, що ми до цього готові. Є другий, окей, ми дуже швидко дамо відповідь на другий. Це не питання до України, це питання якраз до наших європейських партнерів. Далі ми також очікуємо на приєднання до єдиного ринку набагато раніше, ніж це було б можливо для інших країн. Така у нас ситуація. Я думаю, що це буде не просто сигнал, а це також сигнал в розбудові України. Тобто, на що ми конкретно очікуємо? Ми очікуємо в найближчий місяць на нульові квоти для українських компаній, для експорту, на нульові антидемпінгові якісь та інші тарифи, які встановлені були по відношенню до українського експорту, на повне відповідь
відкриття єдиного single market на англійській мові, єдиного європейського ринку. І це має відбутися в найближчий місяць. Це буде найкрутішою допомогою, яку вони можуть зараз дати економічно. Це не гроші вливати в нашу економіку, а це відкрити те, щоб ми самі заробляли ці гроші на європейському ринку. Сьогодні ми знаходимося в Брюсселі, де ми працюємо з делегацією парламентарів українських уже другий день. Наша мета – це посилити підтримку для України щодо набуття членства в ЄС, також посилити підтримку по санкціям. Ми не можемо, як країна і як європейське суспільство, дозволити, аби санкції застосовувалися до Росії за вибірковим принципом. Ми також знаходимося тут, аби говорити про плани на економічну відбудову країни. При наших зустрічах реакція така, що можливо зарано, можливо давайте почекаємо, як там складеться ситуація з безпековою частиною, але ні, ми впевнені, що відбудовувати країну треба вже сьогодні. У нас є короткостроковий план, середньостроковий і план довгострокової відбудови. На сьогоднішній день потрібно, щоб ресурси надходили на те, аби країна могла відновлюватися після всієї тої шкоди і збитків, яку Росія завдала Україні. Також питання, яке ми отримуємо тут дуже часто, це чому Європа має платити за всю ту шкоду, за ті збитки, які завдала Росія. Ні, Європа не повинна платити. Разом з Європою Україна буде відбудовуватися. Разом з підтримкою європейської Україна буде відбудовуватися. Але врешті-решт заплатить Росія. Тому що в цьому плані, в брюссельському плані, в преамбулі, ми прагнемо чітко передбачити, що Україна разом з нашими партнерами, європейськими чи трансатлантичними, буде подавати врешті-решт позови до Російської Федерації щодо репарацій, які Росія буде платити, буде вимушена сплатити за всю ту шкоду, за всі ті збитки, які російська армія завдала на території України, але також непряму і пряму економічну шкоду і збитки, які Росія завдала Європі, яка зараз підтримує Україну. Україна зараз бореться не лише за власну незалежність і право існувати як незалежна держава. Україна зараз бореться за базові цінності, європейські цінності. Ми даємо тут чіткі сигнали, що Україна має право повернутися до родини європейських країн, і Україна це зробить.